для молодих від усіх гостей. Ручки до гури. Руки! Ще, ще! Ще, ще! На 3-4 будемо робити, знаєте що? 3-4, поїхали! Сі! Наша молода невіста. За руки взялися, пішли по колу. Наша молода невіста. Давай, давай, давай. Де вона така виросла? Де вона така виросла? Весела та хижачка. Супер! Весела та хижачка. Де є у ній дівочка? Де є у ній дівочка? Наша млада невіста, наша млада невіста, де вона така виросла, де вона така виросла. Ручки! Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Всі, всі, всі. Йдем по колу. Ей, капуста, капуста. Давай, давай, давай. Ей, зеленої густя. Дівка собі тут мала. Чи буде на небі ста? Йой! Ей, капуста, капуста. Хо-хо-хо. Вона її копала. Прийшов на неї рачок. Та й вона ся отдала. Всі з нами є! Наша млада невіста, наша млада невіста, де вона така виросла, де вона така виросла. Ей, капуста, капуста, ей, зеленоє листя, наша млада невіста, йой, що красна, то красна. Ручки до гури. 3-4. Ще, ще, ще. Наша влада невіста, наша влада невіста, де вона така виросла, де вона така виросла. Молоді! Наша млада невіста, наша млада невіста, де вона така виросла, де вона така виросла. Ей, капуста, капуста, ей, зеленоє листя, наша млада невіста, я ж то красна. Ручки молодим! З нами всі! Ще, ще, ще! Наша влада невіста!